В Запорожской области до 1 октября возобновят работу ранее закрытые военкоматы. 2 в городе и 5 по региону. Учреждения открываются вновь в связи с необходимостью оперативного проведения мобилизации и военного учета, говорят в областном военкомате. 10 лет назад их ликвидировали по приказу руководства страны и Министерства обороны. Це міські військкомати, заводський і хортицький, і 5 військкоматів на території області. Це Кам'янка-Дніпровський військкомат, потім Михайлівський військкомат, Васильівський військкомат, Новомиколаївський і Чернігівський військкомати. І вже з 1 жовтня ці 7 військкоматів повинні виконувати план призову на строкову військову службу.